Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде від нової сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословений і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З другого послання святого апостола Павла до коринтян. Браття, маючи таку надію, ми повні сміливості не як Мойсей, що клав собі на обличчя покривало, щоб сини Ізраїля не дивилися на кінець того, що минає, але їхній розум притупився, бо аж по цей день, коли читається Старий Завіт, те саме покривало зостається невідкритим. Христос бо його усуває. І аж по сьогодні при читанні Мойсея лежить покривало на їхньому серці. Та коли вернуться до Господа, покривало впаде. Господь же Дух, і де Господній Дух, там воля. Ми ж усі, мов дзеркало, відкритим лицем віддзеркалюємо Господню славу і переображаємося у Його образ від слави в славу, згідно з діянням Господнього Духа. Сьогоднішній уривок апостольського читання з послання до коринтян веде нас в думках разом з апостолом Павлом до роздумів над тим, чим є Старий Завіт і Новий Завіт. Чим був, власне, Декалог, цей перший, власне, перший закон, який Бог дає своєму народові на горі Синай. Закон, який був написаний на кам'яних таблицях, як попередньо в 3 розділі згадує апостол Павло. Закон, який, власне, тільки через те, що є законом Божим, відображався на обличчі Мойсея, і він закривав своє обличчя. Але, як каже апостол Павло, цей закон був тлінний, тому що не давав вічного життя. Вчив, як бути з Господом, але ще не давав вічного життя. Тому апостол Павло запрошує нас сьогодні побачити ще раз, придивитися, якою є наша надія. У 3 розділі до 2 послання до коринтян апостол Павло говорить, що вірні, ті, які проповідували, яким він проповідував Євангеліє, які від нього прийняли Слово Боже, які від нього стали учнями Христа, вони є знаком його проповіді, тобто вони є його славою. Сьогодні, завершуючи 3 розділ, апостол Павло також показує, що кожен з нас є славою Господа, тому що прийнявши безсмертного Духа Божого, це Дух провадить нас, і Дух дає нам, власне, те сяйво Його присутності. Каже апостол Павло також сьогодні до нас, що ми не є кам'яними таблицями, але радше віддзеркаленням слави Божої. Тому що вдивляємося в Його світло і в щоденності є відбитком цього світла, яке усім роздає і утверджує у надії, яку ми прийняли. Для апостола Павла, коли розмовляє, власне, з християнами, які прийняли християнство, прийшовши з язичництва, представляючи також тих християн або тих, котрі ще залишаються, в сьогоднішньому посланні він говорить за тих, котрі залишаються, хоча й чули, і бачили Христа, але залишаються у старій вірі, ідучи під законом Мойсея, показує, що в них також є покривало, але до моменту, поки не приймуть Христа. Може, завданням є, власне, тих, хто є відбиткою слави Божої, відблиском Його слави, щоб освітити Його присутністю, нашою любов'ю і нашою надією усі закутки темряви і безнадії,
щоб бути, продовжувати бути образом Божої слави і ходити у дусі, якого ми прийняли. Господи Боже, допоможи нам у Твоїй присутності, ходячи, завжди славити Господа. Допоможи нам бути славою Його Твоєї присутності. Навчи нас завжди і всюди будувати храм Твоєї присутності і Твоєї волі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.